Зранку біля Покровського управління міськгазу багатолюдно. Учасники акції висловили протест діям газовиків. Ми прийшли сюди, тому що ми залишаємося без тепла. Перекривають котельні, садики без тепла, школи без тепла, квартири без тепла. Старики лежачі, є дітки маленькі. Це повністю геноцид, якщо зараз відключити отоплення. Ціль одна, щоб люди залишилися з теплом. Тому що у нас люди платять за отоплення, платять, комунальні услуги платять. А чому так кажуть, що повинні Донецьк, облгаз? Котельні Мирнограда раптово відключили від газопостачання у минулі вихідні на півдоби через накопичені борги за блакитне паливо. Але в опалювальний період закон забороняє вимикати споживачів. Обурених містян підтримали представники місцевої влади. Нам приходилось висіти. В буквальному смислі на телефонах і уговорювати газовщиків, а потім обороняти наші котельні від відключення від газу. Собственники, монополісти путем шантажа пытаются напугати, потребувати долги, які годами накапливались, в один день вернути. Но ми же с вами понимаем, что это самый откровенный шантаж. За інформацією українських журналістів-розслідувачів, більше 20 облгазів в Україні належать лідерам ОПЗЖ Юрію Бойко і Сергію Льовочкіну. А керівництво Донецького облгазу пов'язане з діловим партнером Віктора Медведчука Сергієм Курченком. Представники цієї політичної сили теж були присутні на мітингу. Розгорнули агітаційні намети і автобусами привезли своїх прихильників на мітинг. Більшість з них – з Добропілля, де газу взагалі немає. Тож пояснити, що вони роблять на мітингу, не змогли. Скажіть, будь ласка, чому ви... Ми не можемо, ми зараз приболівши, болеємо, давайте потім. Ну чому ви сьогодні? Другий раз. А чому ви так? Розкажіть нам, откуда ви? Доброполі. Доброполі? Так. Чому сюди приїхали? Ну як, чому? Отстоять права, отстоять тарифи. Чому ви на Подкаркасом прийшли? Про шахти говорите, про тарифи? Ну а где еще? У нас хоть газа нету на Доброполі, но все равно у нас повышение тарифов, да, тепла. Політичний піар від ОПЗЖ не пройшов. Натомість містяни обурені жорсткими санкціями винуватили саме власників газового бізнесу, газових магнатів з ОПЗЖ. ОПЗЖ. Там Бойко – один із акціонерів облгаза. Куди ж дивиться ОПЗЖ, що вони допускають ось такий безпреділ? Чому продані акції облгаза другій країні? Ви знаєте, де активи облгаза? Ну, это ж, они ж не находятся в Украине. Правильно? А кто ими владеет? ОПЗЖ. Как-то людям это без разницы. Я понимаю, что значит, ОПЗЖ доставила палаток, что это они. Понимаете? Ну, тут любой постав, это ж не политическая акция. Это акция для того, чтобы не отключили. Позор газовым монополистам, которые создали эту ситуацию. Позор их политическим марионеткам. За результатами митингу учасники приняли резолюцию. Мы требуем передать суду и наказанию виновных отключения газа, национализировать газовые трубы, поставить под контроль государство и снизить тарифы. Тот, кто принес сюда политические знамена и пытается устроить себе политический пиар на этом, здесь не место для пиара, ребята. Резолюцию народных сборов підтримали усі присутні. Її відправлять президенту та уряду.